Богу подяка. Славити буду ім'я Твоє вічно, славити буду ім'я Твоє вічно. Щодня буду Тебе благословляти і славити Твоє ім'я на віки вічні. Великий Господь найвищої хвали гідний, і величі Його не збагнути. Славити буду ім'я Твоє вічно. Рід за родом Твої діла буде хвалити, вони звіщатимуть про Твою могутність, говоритимуть про велику славу величі Твоєї, оповідатимуть про Твої діла дивовижні. Славити буду ім'я Твоє вічно. Тебе, Господи, усі Твої діла будуть прославляти, Тебе усі Твої праведники будуть благословляти.